Доброго ранку, ребята, всім. Я церкві, слава Боже, у нас доктор теонолога Станіслав і Юлі, наші пастирі. Хотіла поділитися, що я поняла по ролику і до цього всього. Ми бачимо життя, яке в наше життя, яке в наше життя сложна ситуація, і ми бачимо, що без Господа ми ніяк не можемо. Де на війні, там, де є лікарні, де є вдома, навіть. Якась проблема, всі, да, люди моляться Господа, да, допомогти. Але потім, коли Господь допомагає, вони забуваються, що Господь допоміг, і вони не виконують, на жаль, Господу, те, що вони просили, що ми тобі допоможемо, потім, ну, ми повинні розбиратися до цього, і з тим треба нам допомагати Господу, то що це Він дав життя, нам спасіння, ми бачимо в житті, що як Господь дає, навіть свідчився, у ребят було з Одеси на пару днів назад случилось, що їх Господь розбудив на пару минут раніше, щоб вони встигли помолитися, і їх захоронив Господь, і до цього всього, що вийшло. І потім ще показувала, що примірно, що були три шахеті, летіли. Ніхто не мог повірити, що може на одне місце летіти три шахеті. І за цього всього вони помолилися, і їх не доторкнулися взагалі до квартири. А якщо Господь дає такий шанс, значить, дати якусь волю Божу виконати, не тільки то, що Він дав захоронення. Ми бачимо, по Слову Боже, скільки дає життя, спасіння. Те, що ми молимося, ребята, молимося, не забувайте, ви помолились. Значить, виконяйте, якщо вас Господь захоронив, виконяйте волю Божу, Господню. Ребята, дивіться, продовження буде на описанні. До побачення.